звертатися до спеціалістів практики. Це, певно, один із найкращих варіантів, щоб зрозуміти земельну реформу, котру активно просуває сьогодні нова влада. Виявляється, її головна мета – припинити безлад на цьому ринку. Ситуація складається так, що нині в Україні мільйони орендованих на 50, 100 чи навіть 200 років, а фактично проданих гектарів землі. Водночас люди права на неділи віддають за мізерні гроші. Такої думки уповноважений президента земельних питань Роман Лещенко. Він і сам аграрій, на Черкащині має велике господарство. Як господарює та як ставляться до земельної реформи у селі, де працює людина, яка допомагає цю реформу втілити, розкаже Ольга Читайло. Це село Нагірне на Черкащині. Уповноважений президента земельних питань Роман Лещенко користується половиною тутешніх сільськогосподарських угідь. Решту між собою розділили маленькі фермери, їх понад 200, тобто кожен п'ятий одноосібник. І за землі суперечки серйозні. Такої насищеності фермерів, як тут, да, ще ніколи навіть не зустрічав. Владислав керує відділенням у господарстві Романа Лещенка. Каже, деякі з малих фермерів у вільний час підпрацьовують на великі господарства. Як от Віталій, має свої паї, сьогодні ж оре чужі. Поки почнеш такого роти, да? Почнеш туди. Запуску ринку землі Віталій боїться, мовляв, ділянки тоді зможуть забрати силою. Це все, що сталося, у нас одне єдинство не продано. Якщо ще продати землю, ми тоді залишаємося без нічого. Проти продажу землі навіть староста Нагірної. У нього дружина теж фермер. Обробляє 40 гектарів. Деяке населення не зуміє правильно розпорядитись тими коштами, які будуть їм поступлять від продажі землі. А так, якщо людина отримує орендну плату, вона кожен рік має своїх 15 тисяч. Почувши нашу розмову, старосту береться переконувати голова громади. Валентина Примак підтримує запуск ринку, от тільки хоче, щоб землю купували свої, з ними легше знайти спільну мову і громаді користі більше. Це кошти для розвитку села, це кошти для медицини, кошти для школи, кошти на дороги. Валентина Євтушенко теж за земельну реформу. Отам всередині поля знаходиться моїх 11 гектарів землі. Нині свої паї здає в оренду, плата влаштовує, тож готова продати хіба одну ділянку, щоб допомогти сину житлом. Та чимало односельців і попри мораторії фактично продали землю за безцінь. Механізмів декілька, наприклад, оренда на півстоліття. Пару років назад, я знаю, що давали за 50 тисяч гривень. А на сьогоднішній день 3 тисячі доларів, це 90 тисяч. А як ринок запрацює, земля здорожчає. Підтримує реформу і подружжя Хулявчуків. Обіг землі, да, це гарантія того, що людина може мати фінанси, людина захищена. Сподіваються, що буде більше порядку. Адже самі стали жертвами чиновників-корупціонерів, з допомогою яких родичі забрали у них наділ. І мої землею розпоражаються в незаконний спосіб. А коли ринок землі, тепер треба перевірити кадастр, що робиться, кому й землі належать. Про всі людські страхи знає Роман Лещенко. Зустрічаємося у Києві. Вдома він практично не буває. Заспокоює, силою угіддя не забиратимуть. Земельна реформа – це передусім не продаж, а наведення ладу на ринку. І захист права людини вільно розпоряджатися своїм паєм. Президент має на меті навести порядок в земельних правовідносинах, оскільки від цього втрачають суб'єкти таких угод, втрачає держава в особі відповідних органів, немає жодних надходжень до бюджету, і що саме головне, це тіньовий обіг, який фактично створює тіньову економіку. Роман Лещенко у роз'їздах часто має завдання від президента до грудня об'їхати усю країну та зібрати думки людей про земельну реформу. Сам, до речі, ще не знає, чи купуватиме наділи. І переконаний, якщо ринок відкриють, продавати ніхто не кинеться, бо вигідніше буде здавати в оренду, яка зросте. Ольга Чатайло, Максиміліан Ільченко та Ігор Шатайло. Факти ICTV.